Думаю, що це буде видно. Як тебе звати, а звідки ти? Мене звати Крістіна, я з Одеської області, з міста Білгород-Дністровський. Білгород-Дністровський. Так. Це Одеська область, і це означає, що там говориться насамперед українською мовою, так? Ну, як сказати, це переважно ні, на жаль, переважно там російськомовне населення. Окей, російськомовне. Але як виявилося, як сталося, що ти так чудово володієш українською у такому разі? Це був мій власний вибір, свідомий перейти на українську і говорити. Плюс я навчаюсь на українській філології, тому це в першу чергу мій свідомий вибір і моя освіта. Тобто я хочу і я розумію, що в Україні це треба. Тобто це було свідомо розуміння, що це важливо. Чому вирішила? Для тих, хто не знає це, не розуміє це на темі? За декілька днів до початку повномасштабного вторгнення мені тільки виповнилось 18 років. І я ще до цього, коли тільки почалась війна, я не розуміла важливості, чому важливо говорити українською. Але за декілька днів я почала бачити новини. Це мене дуже налякало, і я розуміла, що я не хочу мати нічого спільного з Росією. Тобто я розуміла, що мова – це так само, це такий паттерн, це те, що відноситься до Росії. А я не хотіла бути частинкою цього. Тобто я розуміла, що якщо ти спілкуєшся російською мовою, то ти так чи так все одно є частиною цього російського інфопростору. Я, звичайно, знав цю історію, і це так мені надихає. Як ти дійшла до цього висновку? Так, це дуже, дуже, дуже круто, і це точно надихає. І ти також намагалася переконати інших, так? А ти є прикладом так для інших, але ти також, можливо, в сім'ї, так? Вся моя родина так само перейшла на українську мову, і досі у деяких це процес. Наприклад, моїй мамі трохи важко через те, що вона все життя росла і говорила російською. Але зараз я перевела і маму, і сестра моя, і тато, вони перейшли на українську. І також дуже багатьох моїх друзів з мого міста рідного, я їм пояснила, чому важливо говорити українською, вони зрозуміли і також почали говорити. Неймовірна історія, це так круто, що тобі вдалося переконати інших і багато інших. Так? Так, насправді люди в Україні переважно розуміють, чому. Переважно вони просто не розуміють, чому це важливо, навпаки. Тобто вони просто так виросли, вони все життя жили в такій частині інфопростору, де всі спілкуються російською, і це нормально. І ніхто їм не намагався просто пояснити, чому це важливо. Але якщо ти їм пояснюєш і аргументуєш це, вони розуміють і з радістю переходять. Тобто, наприклад, мій регіон, він говорить російською не через вибір, а просто через те, що так сталося, і вони не задумуються, чому так сталося. Але якщо їм пояснити, то вони готові перейти і спілкуватись українською. Тобі вистачає терпіння, щоб допомагати іншим з тим вибором, так, і щоб пояснювати це все. Мені дуже подобається твоя історія з українською мовою. Крістіна, я тобі дуже вдячний за багато речей. Одна з яких це моя поїздка до Києва. Бо я насправді дуже, я протягом тривалого часу сюди хотів приїхати, відвідувати. Я 5 років тому купив собі квиток до Києва, але скасувався через пандемію. А я нарешті тут у Києві, і це великою мірою завдяки тобі. Бо ти мене, здається, що ти також хвилювалася про мою безпеку, звичайно, так? І я насправді це ціную. А з іншого боку, ти допомогла мені зрозуміти, що варто і що можна в міру безпечно відвідувати столицю України. Так? Так. З цікавості для глядачів, чим ти займаєшся в Києві? Чому ти тут?
Я вчусь в університеті, вчусь, як я вже казала, на українську і англійську філологіях. І тому я тут, але це був мій вибір, це була моя мрія бути в Києві. І саме тому я сюди потрапила. І я дуже рада, що ти зміг сюди потрапити і побачити те, що я так люблю, на власні очі. Це було насправді... В мене було так багато очікування, я не знаю, очікування. Я просто так довго чекав ці поїздки, щоб нарешті так. Тут бути. Я вже першого дня, я вже був переконаний до Києва, так я так закохався у місті. І я тобі також вдячний за це, що першого дня ти мені влаштували екскурсію по Києві, так? Можливо, нам не вдалося побачити все, але майже, так? І я просто був у захваті, так? І щоб розуміти, на чому полягає твій любов до Києва, можна сказати, що Київ мені до душі, так? Дуже. Так. Я дуже люблю Київ за те, що це столиця моєї найулюбленішої країни в світі. Я хотів про те запитати, яка в тебе улюблена країна світу? Україна. Україна, обов'язково. Я хочу ще дуже відвідати Грецію, тому що насправді я бачу деякі паралелі з історією України і Греції. Але Київ я обожнюю через те, що тут це столиця, і це як осередок всього українського, яким воно має бути і до чого воно має прагнути. Тут просто гуляєш вулицями, і це наче підручники з історії України. Тобто ти десь гуляєш і знаєш, що тут хрестили Русь, тут були всі ці князі, з цього починалась Україна. І це просто неймовірно, як ти гуляєш і бачиш діячів різних. І так само в Києві зараз найбільша кількість діячів і всього, що робиться в Україні, тут найбільше. Тут найбільше розвитку і якогось прагнення до розвитку. Тому я тут себе почуваю дуже як вдома. Навіть почуваєшся краще. Як вдома. Так. Ну, окрім навчання, Крістіна, ти також працюєш. Ти працюєш іноді вчителькою української мови. Цікавості, скільки в тебе учнів? Наразі в мене один учень. Один? Так. І він дуже чудовий. Це чудовий? Ні, це точно я. Чому ти лише займаєшся з найдурнішим учнем світу, так? Що це за вибір? Тому що... Ти мій друг, і мені дуже подобається твоя любов до України. Тобто заняття з тобою – це завжди щось таке легке і веселе. І мене дуже дивує, як і скільки ти знаєш про Україну насправді. Тобто в мене дуже багато знайомих, і вони не чули про те, що я, наприклад, там викладала українською іноземцям, і вони завжди хотіли, щоб я розповіла про це більше, або взагалі там знімати відео про це, розповідати. Тому що українцям дуже важливо розуміти, що ми не одні. Дуже важливо розуміти, що наша історія, те, що зараз відбувається в нашій країні, що воно відгукується іншим народам, іншим країнам, іншим людям. І тому дуже важливо, що іноземці вчать українську. Це дуже приємно українцям, і це певний, це дуже важливий приклад для українців, які хочуть перейти на українську мову, але не наважуються, як вони їздять. Але з тобою я займаюся через те, що я захоплююсь тим, як тобі подобається наша країна. Тобто, дякую. Як ти людина взагалі з іншого материку, з іншого континенту, і просто ти побачив нашу країну колись і захопився нею, і тобі подобається слухати про нашу літературу, про культуру, про історію, про мову. І як можна не хотіти займатися такою чудовою людиною?
це насправді, Крістіне, дуже багато для мене значить. І це насправді честь, щоб займатися з тобою. Ти мене насправді багато навчила про історію, так, і завжди в тебе є якісь рекомендації до літератури, до фільмів, так. Я пам'ятаю, на першому уроці, так, ти мені написала якийсь список українських фільмів, так, про українське кіномистецтво. Я тоді так зрозумів, що мені пощастило, насправді, мені пощастило. Ми скільки років? Півтора роки. Півтора роки, так? Так. І протягом того часу я почав навчатися, в мене спеціальний з польської філології, так, і я був трішечки зайнятий. Uh-huh. Я кудись іноді зникав, так? Так. Так. І як ти на це реагувала, так? Чи пам'ятаєш? Звичайно, я це пам'ятаю. Реагувала спокійно, тому що я розуміла твої бажання, що ти зайнятий, що тобі треба готуватись до іспитів, до вступу. І, звичайно, є речі українське для тебе, це як хобі. Тобто це твоє захоплення. І я просто знала, що ти дуже захоплений цим, що тобі це дуже подобається. І тому я просто чекала і сподівалася, що ти повернешся. І це мені іноді писала, так? Так. І з таким... як це називається, як reminder? Нагадуванням. З нагадуванням, так. Це взагалі не можу це називати тиском, так? Це можна називати таким приємним поштовхом і нагадуванням, так? Mm-hmm. І мені було так приємно, що ти про мене, про мою українську, про те захоплення пам'ятала. І мені завжди було дуже приємно повертатися і знову займатися. І я так вдячний за це. Я також викладав в англійську мову колись, mm-hmm. так? І іноді я як вчитель просто зникав. Так? І це неправильно, але ти ідеальна вчителька, бо ти насправді послідовно мені допомагаєш, так, і завжди. Я так вдячний за таку підтримку, так? Я просто відчуваю, наскільки ти це любиш, і тому я не хочу, щоб ти здавався. Дякую, дуже дякую. Ти опускав руки. І тому, звичайно, мені хочеться, щоб ти продовжував ходити, і насправді ти мій єдиний учень, тому що мені подобається, як ти цим захоплений. І мені подобається з тобою спілкуватись, і тому я просто не хочу втрачати такого учня, і я не хочу, щоб ти втрачав українську мову, щоб ти її губив. Навіть якщо це буде не зі мною навчання, але просто хочеться, щоб Україна не втратила тебе, скажімо так. Дуже-дуже тобі дякую. І я... це мій любов, так? Моя любов. Дякую. Моя любов до України – це така пристрасть на все життя. Коли я займаюся українською, вивченням української, це відбувається у мене, у моєму серці, щось унікальне. Так. І я просто так обожнюю цю країну і цю мову, і українців. Так. Дякую. Це пристрасть просто на все життя. І щоб познайомитися з кимось, хто це розуміє, захоплюєшся українською, так, mm-hmm. і українською історією, і мовою. І ну, це просто, ну, знову, це честь займатися з кимось. І щоб мати такого друга, так, подруга, mm-hmm. мені насправді... Розділяю твоє захоплення, правильно? Так, ти розділяєш, як, моє захоплення? Так, так, моє захоплення. Ну, дуже дякую. Мені цікаво, що найбільше тобі подобається в Україні. Звичайно, це треба розповісти. Чому? Ти розповідав в своєму відео, звичайно, що ти дуже любиш. Але найголовніше, як тобі Київ? І як в тебе, як ти себе почуваєш в Україні зараз, в часи війни?
Дуже дякую за питання. Коли я сів на потяг, як правильно це сказати? Так, на потяг. І коли я чекав, так, в мене була така дуже довга подорож, в мене була така дуже довга поїздка, подорож до Києва, 18 годин від Варшави, з Варшави. Я точно хвилювався, насправді хвилювався, що я роблю, і поляки, з якими я спілкувався, також сім'єю у Штатах, з дружиною, яка насправді не хотіла, щоб не хотіла впустити мене, можна так сказати? Хвилювався, звичайно, коли я вийшов з потягу, як правильно? З потягу. Я просто так зрадів, будучи знову в Україні, і я просто перестав взагалі хвилюватися, і можливо це небезпечно, бо знаю, що треба бути готовим, так. І реагувати на якісь повідомлення про повітряну тривогу, чи можливо ховатися у разі повітряної тривоги. Але я насправді так добре почуваюся тут у Києві, і також просто ти мені також цього першого дня допомогла розуміти. Я просто на цій екскурсії по Києві, я просто взагалі забув про війну, так. Ну інколи нагадування були все одно. Ну, нагадування були, звісно, так. І дуже ціную те. Це було так круто, що ця екскурсія з тобою, що це була екскурсія з такими історичними фактами, так, і інформацією про війну також. Але це така неймовірна річ, я не знаю, таке дуже, дуже цікавий спосіб, щоб відвідувати місто, столицю України, з України. З місцевим, з місцевою. Так, це дуже це ціную. І Київ, я не знаю, я просто мені, на жаль, не вдалося все відкривати протягом п'яти днів. Так, і треба більше часу, просто треба переїхати часу, сюди. Треба просто сюди переїхати. Переїхати, так. Це... Так, треба про це з дружиною розмовляти, так. Це ми виріжемо. Вчора я був в Оболоні, так? На Оболоні. На Оболоні. Так. І я просто тоді усвідомив, що мені не вистачає часу, щоб все відкривати, всі ці регіони Києва. Райони. В райони Києва, і дуже хочеться регулярно просто приїжджати, так. І більше відкривати для себе. Я сподіваюся, що в Україні стане безпечніше, і ти зможеш мовити свою дружину сюди приїхати. Звісно, хочеться. Якби вона би хотіла сюди приїхати, так, звісно. Мені дуже хочеться з нею. І щоб показати, що можна, що тут у міру безпечно. Так. Ніколи не вгадаєш, наскільки безпечно. Mm-hmm. Тобто перед твоєю поїздкою я дуже переймалась, дуже переживала стосовно того, як тобі тут буде. Тому що місяць тому все було ще нормально, а потім потрапили в Київ ракети і дуже багато людей загинуло. Тобто ніколи ти не можеш точно знати, чи завтра буде так само спокійно, чи ні. Тому я дуже переживала, і я дуже рада, що ти потрапив в період, коли спокійно, відносно спокійно в Києві. Так. Дуже дякую, бо я просто знав, що твої поради щодо безпеки, щодо поїздки до Києва, це було все продумано, і дуже це мені просто допомогло вирішити, що треба сюди приїхати. Так. Кристіна, ще раз дуже тобі дякую. Я дуже вдячний. Ти неймовірна подруга. Дуже дякую за все, за підтримку і за те, що ти мене переконала, щоб
треба сюди приїхати. Дуже тобі вдячна. Я тобі дуже вдячна за твоє захоплення Україною і моєю Україною. Дуже тобі вдячна за це інтерв'ю і за те, що я маю такого чудового друга. Дуже. Я сподіваюсь, я нормально відповідав. Звісно, що так. Дуже тобі дякую. Дякую.